Вітаю, підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкажуть мої колеги вже за мить, дивіться коротко в анонсі. Міжурядова зустріч, урочистості та обговорення. Субсидії по-новому, як отримати компенсацію від держави. Публічні обговорення висловили пропозиції. Різке похолодання, погодні примхи. Щороку 22 червня ми згадуємо тих, хто не повернувся з фронту. Сьогодні день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Україна – країна, що зазнала найбільших втрат за роки Другої світової. Українці понесли людські втрати більше, ніж Велика Британія, Канада, США та Франція разом узяті – від 8 до 10 мільйонів життів, як серед військових, так і серед цивільного населення. 22 червня 1941 рік. Дата пов'язана з кривавою подією. 77 років потому – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Адже вона забрала з десяток мільйонів людських життів наших співвітчизників. Дійсно, у цій війні Україна понесла найбільші втрати з усіх республік Радянського Союзу, адже за підрахунками істориків – втрата України складала близько 10 мільйонів українців. І дійсно основні бойові дії цієї частини Другої світової війни, яка іменується як німецько-радянська війна, проводилися на території України. Тому було таке прийнято рішення у 2000 році вшановувати пам'ять всіх тих, хто загинув у цій війні. Керівники міста та району поклали вінки та квіти на знак пошани тим, хто не повернувся з найдовшої та найкривавішої війни, пожертвувавши собою за наш мир та свободу. Хустяни цього дня долучилися й до всеукраїнської хвилини мовчання. Звісно, це частина нашої історії, початок Другої світової війни. Вшанувати тих героїв, які дійсно починали воювати у цей день, це була основною метою на сьогодні. Тож ми, українці, повинні пам'ятати цю дату і не лише сьогодні, та не забувати про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу. Про тих, хто гідно боровся, не боячись за власне життя та долю, заради мирного неба та світлого вільного майбутнього усього українського народу. Сьогодні ми відмітили 77-й день від початку Другої світової війни, який приніс у кожну європейську сім'ю горе, біль, страждання. І на сьогоднішній день людство має пам'ятати, що десь необережні кроки може призвести до такої ж самої біди. І сьогодні на нашій землі не солодко, але це ще раз нагадування для того, щоб не допустити ще більшої біди. Зустріч високого рівня. На Закарпатті відбулася міжурядова зустріч між представниками України та Угорщини щодо українського закону про освіту. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін разом з угорським колегою Петером Сіарто також взяв участь в урочистостях з нагоди вручення дипломів випускникам. Більше про зустріч у наступному сюжеті. Зустріч міністрів України та Угорщини щодо мовної статті українського закону про освіту завершилася спілкуванням з пресою. Очільник МЗС України Павло Клімкін результатами проведених консультацій залишився задоволеним. У своєму виступі глава зовнішньополітичного відомства зауважив, Україна не прагне асимілювати угорську нацменшину. Проте вони повинні володіти державною мовою. Я в цілому задоволений сьогоднішніми консультаціями. Я дуже радий, що саме сьогодні ми тут зустрілися. Перша частина нашої зустрічі була присвячена саме імплементації закону про освіту. Після цієї прес-конференції ми сядемо всі разом, і, зокрема, з Пітером, ми проговоримо і двосторонні питання, і питання нашого міжнародного порядку денного. В ході переговорів важливим аспектом, за словами міністра освіти і науки України, залишається підготовка до впровадження закону. Для цього український уряд виділяє кошти для технічного обладнання шкіл, заміни підручників з української мови, а також проводить перекваліфікацію педагогів з української мови, які працюють в школах з мовами національних меншин. Крім цього, окремим блоком переговорів було збільшення періоду впровадження закону про освіту, зокрема, мовної статті. Нам потрібен час для підвищення кваліфікації вчителів, для відповідних методик, підручників, двомовних словників,
повної підготовки і порозуміння для того, щоб ми могли рухатись далі до якіснішої освіти дітей. У свою чергу, глава зовнішньополітичного відомства Угорщини хоче відмітив позитивні кроки в розв'язанні мовної суперечки, проте наголосив, працювати ще є над чим. Сьогодні Угорщина не прагне відміни прийнятого закону. Ключова позиція полягає тільки в безперешкодному доступі угорської національної меншини до навчання рідною мовою. Сьогодні ми не хотіли дискутувати про те, яким чином український закон про освіту зробити більш ефективним для освоєння державної мови. Ми просимо тільки одного, щоб ця робота проходила так, аби це не заважало угорській національній меншині. Навчання угорською мовою не повинно страждати від того, що Україна бажає зробити знання української мови на більш високому рівні. За словами урядовців, наступний раунд консультацій продовжиться в липні. Що ж до позиції Угорщини у відносинах України та НАТО, то Петер Сіярто повторив позицію угорського уряду. Зокрема, Україна повинна виконати рекомендації Венеціанської комісії. І тільки після цього Угорщина зможе розблокувати відносини України з Північно-Атлантичним альянсом. Законопроект про виконання цих умов вже розроблений урядом та в найближчий час очікується його розгляд у Верховній Раді. Борг потрібно віддавати. Кабмін України з 2005 по 2013 роки запозичив 50 мільярдів доларів. З них цього року треба віддати 5 мільярдів. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман повідомив під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Водночас він запевнив, що у своїй роботі керується виключно інтересами держави і її громадян. І цей принцип закладається як в питаннях подальших реформ, так і в питаннях співпраці з партнерами, у тому числі міжнародними фінансовими організаціями. Прем'єр-міністр наголосив, що сьогодні на порядку денному співпраці з партнерами є декілька питань, у тому числі питання встановлення справедливої ціни на газ в Україні. Прокуратура затримала голову комісії Міжгірського медичного коледжу при отриманні 3000 гривень неправомірної вигоди. Хуська місцева прокуратура спільно з співробітниками управління захисту економіки в Закарпатській області затримала на гарячому голову циклової медичної комісії, викладача-методиста Міжгірського медичного коледжу. Вказану суму неправомірної вигоди викладач вимагала від 8 студентів коледжу за успішну здачу сесій та виставлення позитивних оцінок. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. В Ужгороді праві сили пікетували поліцію через ЛГБТ. Представники організацій, зокрема правого сектору та Карпатської Січі, вимагали, аби закарпатська поліція перевірила діяльність ЛГБТ-організацій, які функціонують на теренах області. Приводом для акції став марш рівності за права ЛГБТ-спільноти, який пройшов 17 червня у Києві. Мене збили з ніг та почали бити тільки по одній нозі, тому що був наданий наказ бити по нозі, на якій немає кросівки. Тож всі удари були тільки по одній нозі. Далі одягли кайдани, доставили до райвідділку. Через 3 години після інциденту Руслану надали і меддопомогу. Як виявилося, у хлопця перелом щиколотки. Події трапилися під час параду ЛГБТ, що відбувся 17 червня у Києві. Хлопець приїхав туди, аби висловити своє невдоволення. Нині громадські активісти області прибули під головне управління Національної поліції Закарпаття, аби висловитися проти дій столичних полісменів. По вуличному маршу ЛГБТ-спільноти такі пріоритети чинного керівництва призвели до побиття громадських активістів. Ми вимагаємо чітких пояснень, скільки витратили грошей на захист гей-параду та на побиття патріотів. Активісти обурені проведенням подібного параду у несприятливий для країни час. Такі дії, кажуть, вигідні тільки сепаратистам, а дії полісменів, що брали участь у дотриманні порядку на параді, називають свавіллям. Звернулись до поліцейських області з наступними вимогами. Чи що можливо ви будете вчиняти провокації? 200 чоловік проти них 1000. Основна вимога тільки одна – це розслідування угородських підривних організацій, які фінансуються за кордону, для того, щоб перевірили їхню діяльність, чи вони правомірно тут діють і пропагують антинаціональні ідеї. Загалом акція протесту минула мирно, без сутичок. Активісти висловили свою позицію та передали звернення поліцейським. Ті обіцяли відреагувати. Протягом 5 місяців 2018 року в Україні виявили 4194 нелегальних мігрантів. Про це повідомили в Державній міграційній службі. З початку року 305 осіб звернулися із заявою про визнання біженцем або особою, яка потребує додаткового захисту.
За цей період такий статус отримали 23 особи, розповіли у міграційній службі. Найчастіше зверталися з проханнями про визнання біженцями або особами, які потребують додаткового захисту, громадяни Азербайджану, Алжиру, Афганістану, Бангладеш, Білорусі, В'єтнаму, Вірменії, Гвінеї та Грузії. Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути випуску 22 червня. Суд по земельним питанням, у якому фігурує колишній сільський голова Матієва, мав відбутися сьогодні, 22 червня. Нагадаємо, перебуваючи на посаді, він роздавав землю своїй дружині та сину площею понад 3 гектари. Цей вчинок прокуратура розцінила як конфлікт інтересів. Це розпочалося вже десь у 16-му році. Розпочалося судове засідання. Подала прокуратура на бувшого сільського голову позовну заяву до суду. І це від того, ми тоді виграли у Виноградівському, так, у Виноградівському, і в апеляційному суді ми так само виграли. Сьогоднішнє судове засідання мало бути 9-м у земельній справі. Сьогодні на суді ми мали розглядати скасування даних рішень, по яким вони зробив, вчиняв конфлікт інтереси на користь своїх родичів, а це затягується вже від жовтня місяця. Теперішня ж сільська голова Еріка Ворю має намір встановити справедливість законним шляхом і повернути землі громаді. В українських містах звузять смуги руху. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вводить нову норму до державних будівельних норм щодо ширини смуг руху в містах і селах з метою впровадження європейських стандартів безпеки на дорогах. Про це повідомив заступник міністра Лев Парсхаладзе. За його словами, такі зміни сприятимуть підвищенню безпеки дорожнього руху та зменшенню аварійності, збільшенню пропускної спроможності вулиць і зменшенню заторів, а також ефективному розвитку велосипедного руху і громадського транспорту за рахунок облаштування окремих смуг для них. З 1 травня 2018 року в Україні почала діяти нова урядова програма житлових субсидій. Вона змінює систему часткової компенсації вартості комунальних послуг населенню. У зв'язку з цим потенційні субсидіанти повинні були подати нові дані в управління соцзахисту в останній місяць весни. Якщо раніше субсидію автоматично перепризначали на новий період раз на рік у травні і окремо розраховували її розмір на літній і зимовий період, то тепер це відбуватиметься двічі на рік – у травні та в жовтні. З чим пов'язані такі зміни, розкажуть мої колеги. Субсидії по-новому. За останні 3 роки, з 2015 по 2017, обсяг фінансування субсидій для населення з держбюджету зріс з 8 мільярдів гривень до 61. У бюджеті у 2018 на субсидії є всього 35-40 мільярдів гривень. А це майже удвічі менше від потреби 2017 року. Звісно, в таких умовах уряд шукає різні шляхи. Найпростіший – скоротити кількість пільговиків. То не є нормально. Бідні люди і так не мають чим платити за газ. А хто багатий, то і так собі поробить субсидії, що не є добре. Ви безпосередньо використовуєте субсидію в себе? Так. То замітно буду відчувати. То, що я теж пенсіонерка, мені не вистачає цих грошей. А як далі вже виживати, не знаю. Взагалі нас хочуть звести ні на що людей. Особливо із невеликими пенсіями. І тепер ще хочуть урізати субсидії. Взагалі ми давали б достойну зарплату і не треба було субсидій. І все. Субсидія стала пільгою номер один для багатьох українців, але в багатьох її можуть забрати. 1 травня постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята 27 квітня цього року, номер 329, було змінено порядок призначення житлової субсидії. Відтепер передбачено, що призначатися субсидія на наступний період буде на підставі нової заяви і декларації, якщо хтось із осіб, членів сім'ї домогосподарства не зареєстровані в цьому домогосподарстві, особам, які є орендарями, особам, які зареєстровані, але фактично не проживають в цьому домоволодінні. Це стосується і тих, кому призначалася субсидія раніше по комісії. Лариса Пацкан додає, що постанова доповнена з переліком умов, за якими житлову субсидію не призначать. Мова про 6 основних пунктів, про які варто знати. Це наявність у
членів сім'ї домогосподарства, у самого домогосподарства квартири, площа якої перевищує 120 квадратних метрів, або індивідуального будинка, площа якого перевищує 200 квадратних метрів. Якщо в домоволодіння або членів осіб із домоволодіння, в їх сім'ях є особи, які досягли 18-річного віку, тобто вони є працездатні, але вони протягом періоду, за який буде враховано для призначення субсидія, дохід не працювали, або зарплата в них була менше мінімальної, або вони не сплачували єдиний соціальний внесок. Також відмовлять у відшкодуванні витрат на комуналку тим, хто володіє новим авто, якому не більше 5 років. Роль грає не факт покупки, а рік випуску вашого автомобіля. Не буде призначатися субсидія, якщо будь-хто з домогосподарства або членів сім'ї, осіб із домогосподарства протягом 12 місяців перед зверненням здійснив покупку або іншим шляхом набув законним шляхом права власності на земельну ділянку, квартиру, будинок або платив які-небудь послуги на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Крім того, заробітчани вже також можуть забути про субсидію, хіба що за кордоном вони працюватимуть менше 2 місяців, а це 60 днів сукупності. Мова про період, за який обчислюються доходи для призначення пільги. Також важливою зміною є те, що тепер не буде враховуватись норматив призначення субсидії для сімей, які складалися з 1-2 непрацездатних осіб на 75 квадратних метрів площі. Тепер такі сім'ї будуть у нас проходити на загальних підставах, але вони мають право звертатися на розгляд комісії, щоб їм призначили субсидію на додаткову площу, але понаднормова площа не буде становити більше 30% від соціального нормативу. І це ще далеко не все, що передбачено нововведенням. Цікавим є і те, що багатьом українцям стане просто невигідно оформляти собі субсидію. В середньому по Закарпаттю на одну вакансію претендують 3 безробітних. Упродовж 5 місяців поточного року послугами служби зайнятості скористалися понад 17 тисяч закарпатців. Майже 9 тисяч з них працевлаштовані. Про це повідомив директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Ускладнює підбір роботи і укомплектування вакансій те, що роботодавці висувають підвищені вимоги до якості професійної підготовки кадрів, їх досвіду роботи і в той же час пропонують досить низький рівень оплати праці, навіть висококваліфікованим працівникам та спеціалістам. Так, середній розмір оплати праці на вакансіях, які пропонувалися у поточному році для укомплектування службою зайнятості, склав 5 702 гривні. На Закарпатті знову виявили африканську чуму свиней. Тушу дикої свині виявили 17 червня на території мисливських угідь в урочищі Китерів за межами села Хмільник Іршавського району. 20 червня Львівська регіональна державна лабораторія ветмедицини підтвердила, що у тварини виявили збудник африканської чуми свиней. Надзвичайна комісія при Іршавській РДА вирішила оголосити територію мисливських угідь урочища Китерів і Гарастаж неблагополученими та накласти карантинні обмеження. Встановити зону захисту у радіусі 3 кілометрів і зону нагляду у радіусі 10 кілометрів від межі зони захисту. В Ужгородській міській раді презентували результати перших публічних консультацій, під час яких цікавилися думкою ужгородців щодо посадки дерев на Київській набережній обласного центру. Містянам пропонували 6 дерев на вибір. Майже місяць думали та голосували, от які дерева до душі. Місцевим дивіться далі. На Київській набережній ужгородці хочуть бачити клен гостролистий. Такі результати перших публічних консультацій, які започаткували в Ужгородській міськраді ще на початку травня. Ясен високолистий отримав підтримку 27 голосів, клен гостролистий 196, павлонія повстиста 146, липа срібляста 115 голосів, дуб звичайний 96, гінго білоба 169. Всього проголосувало 749 осіб, з них 39 відповідей було отримано завдяки смс-повідомленням та 710 через онлайн-систему. А змагався клен з такими деревами, як ясен вузьколистий, павловнія повстиста, липа срібляста, дуб звичайний та гінгго білоба. Біологи кажуть, вибір ужгородців дещо здивував, адже перевагу надавали жителі екзотичним деревам. Лідерували гінгобілоба і половня повстиста,
Для нас це було трошки таким сюрпризом, оскільки це дійсно екзотичні дерева. Ми звернемо увагу, звичайно, на ці два види, які лідерували, які подобаються ужгородцям. І в майбутньому при рекомендації міській владі по озелененню тих чи інших вулиць будемо більше, напевно, звертати увагу на ці види. Однак вибір містян підтримують, адже клен гостролистий має багато сортів. І тому є можливість підбору дерев з різними кольорами листків, від чого набережна буде мати свої принади. Та й клен зовсім не вередливе дерево. Це дерево велике, це дерево з потужною кореневою системою. Воно швидко росте, посухостійке, морозостійке. Хоча й вражається, але не так інтенсивно різними шкідниками. Що стосується старту перших публічних консультацій, то організатори мають на меті долучити ужгородців до життя міста. Процедура консультацій розпочинається на ранніх етапах, коли ще не прийнято рішення влади. Що це таке? Міська влада і звертається до громадян із запитанням, яке є важливим для життєдіяльності міста, до громадян через свій офіційний сайт. І протягом певного періоду громадяни шляхом голосування відповідають на це запитання і потім вже підбиваються підсумки. З алеєю вирішили, тож далі пропонують містянам подумати, чи варто на площі Пушкіна заборонити рух у святкові дні та чи потрібно облаштовувати на Собранецькій буарди. Пропонуєте 4 позиції. Чи облаштовувати ці буарди з двох боків, які би, ну, скажімо так, відгороджували дорогу від тротуарів, щоб водії не паркували свої автомобілі там, де люди мають проходити, так? І якби є пропозиція з обох боків, з одного боку, при умовній певній дистанції, або взагалі вони є зайвими на цій вулиці. Тож, якщо ви хочете долучитися до життя міста, маєте майже місяць на те, аби стати учасником публічних консультацій. Для цього потрібно зайти на сайт міської ради та взяти участь у онлайн-голосуванні. Або ж надіслати смс з номером відповіді на телефон 093 177 0035. На Закарпатті автомобіль впав в прірву. Аварія трапилась неподалік Нижніх Воріт. Водій вантажівки не впорався з кермуванням та гальмуванням при спуску, зазначають користувачі мережі Facebook, які і публікували світлини автівки. Водій залишився живий. Україні загрожують і грози, і пожежі. Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає, що 22 червня в Україні одночасно збережеться пожежна небезпека, а в окремих областях пройдуть грозові дощі. Так, у південній, східній частині країни, Кіровоградській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях надзвичайний 5-го класу рівень пожежної небезпеки. Водночас у Київській області, більшості північних та центральних областей в день грози місцями шквали, а в окремих районах сильні зливи. Після спеки – різке похолодання. На Закарпатті на зміну сонячним дням прийшли похмурі та дощові. Стопчики термометрів впали на більш ніж 10 градусів, однак така погода протримається недовго. Тож, коли нам знову чекати літа, розкаже Тетяна Легеза. Сильні дощі, град, шквали та зниження температури. Через проходження холодного циклону синоптики вчергове прогнозують Закарпаттю різке погіршення погодних умов. Найбільше від негоди будуть потерпати Ужгородщина, Мукачівщина, Воловець та Єрчавщина. Будуть сильні дощі, зливи, грози. На що було передано ще вчора штормове попередження. На високогір'ї навіть можливий мокрий сніг і сніг з дощем, особливо на сході області. Холодний активний фронт наближається до нас досить швидко – 30-40 кілометрів за годину. Це на висоті 1500 метрів над рівнем моря, на який дуже добре видно, як буде холод переміщатися. Бачите, він тепер над Ослом, він ще навіть над Північною Атлантикою. Тепер дивіться кожні 3 години, що воно буде робитися. Я буду клацати на кожні 3 години, бачите, холод, як повзе зеленого ця повітряна маса, вона повзе прямо от до нас і вже достає Карпат. А тому слід очікувати також і різке зниження температури. Подібні погодні умови чекають на краян на найближчі вихідні. Настільки активний холодний фронт, за ним дуже різко переміщається північ і з півночі холодно-повітряна маса. Контраст температур складає від 8 до 15 градусів перед фронтом і за фронтом. Температури різко знизяться до 15-20 градусів, у горах до 17 до 12-17 градусів тепла, а на високогір'ї – до 3-5 градусів тепла. В
Варто зауважити, що вже з понеділка температура повітря на Закарпатті знову підвищиться. За словами синоптиків, погодні коливання від спеки до різкого похолодання та дощів будуть відбуватися усе літо. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. На згадку про навчання, приємні спогади, де займатися, шкільні потреби. Таки побачили цей день мої колеги. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.